Він тривав приблизно хвилин 10. Він з цієї сторони проходив, що знаходяться дмухівці та козлів. Я якраз цей час була на городі. Правда, було дуже страшно. І надіялася, і думала, що не піде на Таурію, він не пішов на саме село. І він був буквально від мене на кілометрів півтора-два від цели. Ну, було дуже страшно, тому що я таке побачила вперше.